Ваше Преосвященство, шановний пане ректоре, шановні гості, для мене велика честь стояти на цій сцені. Я трохи хвилююсь, по-перше, хвилююсь тому, що не розумію, за що я випускник іншого, хоча й дружнього, сподіваюся, університету, удостоївся такої честі вітати вас. Але раз вже мені випала така доля, то я би хотів сказати декілька слів, про які я думаю, думок, про які, насправді, я думаю, останніми, можливо, місяцями, а може і пару років, і ці думки мають безпосереднє відношення до вашого чудового університету. Університети виникли колись в Західній Європі як місце, в якому не просто здобували знання. Це були місця концентрації людей, для яких дуже важливими були поняття моралі та цінності. Ми з нами добре знаємо, що перші університети виникли на основі католицьких осередків. Власне, церква була так чи інакше їх, сьогодні кажуть модне слово, драйвером. І перші університети і в Болоні, і в Парижі, і в Оксфорді, і в Кембриджі, і інші, про які ми зараз згадуємо, які до сих пір існують і ведуть свою історію ще з тих часів, власне, були способом не просто навчити людей професії, а об'єднати людей за цінностями і стати місцем, які вказують ці цінності всьому суспільству. І протягом більшої частини своєї історії, власне, ці університети, які ми називаємо з гордістю їхні імена, були місцем, де справді формувалась і формується те, що ми називаємо словом «справжня еліта». Університети дали найкращі філософські течії, науки, винаходи, політичні течії, які змінювали суспільство від середньовіччя до Ренесансу, до нової доби і до сучасності. І завжди, власне, люди, які навчалися в університетах, професори університетські, викладачі, студенти, це була велика-велика спільнота людей, об'єднаних справжніми цінностями. І, на мою думку, найбільша чеснота університету є, власне, не професія як така, а спільний світогляд. Світогляд, який формується цими цінностями і мораллю. На мою думку, за останні десятки років, в зв'язку з різними причинами, в зв'язку з тим, що цивілізація достатньо, скажімо так, зробила дуже практичною, в тому числі і вищу освіту, фокус університетів теж часто почав змінюватися з надання базових цінностей до утилітарної моделі навчання конкретним практичним галузям і навичкам. І все більше і більше саме ця роль у всьому світі завойовує, власне, більше місця. Люди почали думати про університети як місце, яке просто навчать робити добре свою справу конкретно. На мою думку, я дозволю собі таку, можливо, занадто сміливу думку, але я думаю, що це фундаментальна помилка, яку ми маємо разом з вами виправляти. І ми бачимо сьогодні, на жаль, і в Україні, але й у всьому світі, в тому числі в західному світі, на який Україна сьогодні орієнтується, певно, я би сказав, розгубленість сучасних еліт і розгубленість того шляху, розгубленість з точки зору пошуку шляху, куди ми всі йдемо. Ми всі стаємо добрими економістами, добрими юристами, добрими аналітиками. Ми всі знаємо конкретну свою спеціальність, але все більше і більше нас не розуміє, заради чого все це відбувається і куди ми рухаємось. Ми бачимо це на політичних процесах, які відбуваються і в Україні, і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки.
та еліта, яка формувала власне поступ і рух цивілізації вперед, роз'єднана, розпорошена, утилізована, матеріалізована, і фактично пошук істини і пошук правди замінився пошуком успіху. Це, на мою думку, знову ж таки, велика помилка, яку, на жаль, людство ще буде спокутувати найближчим часом. І от в цей момент, я вважаю, дуже важливо, щоб такі осередки цінностей і справжніх принципів, яким, безперечно, з самого свого заснування в давні часи, власне, нової доби, яким була і є Києво-Могилянська академія, як один з взірців, власне, формування справжньої еліти в Україні, важливо, щоб вона, це ваш університет, як і інші університети, пам'ятали свою основну роль, власне, виховувати тих, хто візьме на себе відповідальність за шлях. Не просто тих, хто буде добре вміти робити свою роботу, хоча це теж дуже важливо, а тих, хто підніметься вище і скаже, ми йдемо туди, тому що так правильно, тому що ми віримо в цю ідею, тому що ця ідея зробить щасливим весь наш народ. Я бачу в цьому нашу з вами роль. Я добре знаю деяких випускників Києво-Могилянської академії. Я знаю, як багато зробили і роблять вони для утвердження, власне, цих справжніх цінностей. Коли я бачу деякі з облич, яких я особисто добре знаю, їхній авторитет сьогодні і те, що вони вже зробили в країні, мені хочеться тільки вклонитися вам за те, що ви тримаєте цю планку. Але виклик перед нами всіма дуже великий. Ми маємо зробити ще більше. І ще більше сфокусуватися на цих принципах, на цих цінностях, на цих правилах, на цій ідеї, яка б у нас мала рухатись вперед. Тому я хочу побажати прекрасному, шанованому університету Києво-Могилянська академія бути згуртованими, бути сильними, бути впевненими в тих високих ідеалах, які рухають всіма нами, вести вперед нашу українську еліту, і я не побоюсь цього слова, в повному розумінні того слова, еліту, плекати її, виховувати, і разом з знаннями упаковувати ці цінності в цю справжню українську національну ідею. Я дуже бажаю вам, щоб ще сотні років ви показували приклад, що таке бути справжнім українцем. Я дякую, що ви це робите, і я сподіваюся, що далі у нас всіх буде тільки більше успіхів. Дай Боже щастя, здоров'я кожному з вас, всім випускникам, всім викладачам, вашим сім'ям. Многая і блага еліта. Дякую.